LED-лампа H7 з лінзою. Сьогодні нам на огляд залітає така чудова лампа від фірми Decker, де вона на 65 Вт потужності з активним охолодженням кулер плюс радіатор. Камбус, ось цей блочок, це у нас обманочка. Світловий потік у неї 8000 люмінів на лампочку, кольорна температура 6000 кельвінів. Холодно-білий світ для чіткої видимості вночі. Працює вона від 12 та 24 вольт. Зараз я вам покажу, як ця малишка світить. Ось так світить одна лампа на 65 Вт, має чітку світлотіньову межу. Вже тут працює кулер, охлаждає цю лампочку. На неї йде рік гарантія. Комплект таких ламп коштує 2000 гривень, а замовити такі лампи можна за посиланням у шапці профіля на нашому сайті Автомаркет 100 дорог або написати нашим менеджерам на Viber.